Що потрібно мати з собою про перелік необхідних речей? Екстрена валізка, екстрена валіза, як правило, це міцний і зручний рюкзак від 25 літрів, від 25 літрів і більше, що містить необхідний індивідуальний мінімум одягу, предметів гігієни, медикаментів, інструментів, засобів індивідуального захисту та харчів. Екстрена валіза призначена для максимально швидкої евакуації із зони надзвичайної події, землетрусу повені, пожежі, у разі загостреної криміногенної ситуації, епіцентру воєнних дій і так далі. Вантаж у рюкзаку треба укладати рівномірно. Добре мати рюкзак з підвалом, нижнім клапаном. У рюкзак рекомендується покласти таке: копії важливих документів в полі етиленовій упаковці. Заздалегідь зробіть копії всіх важливих документів: паспорта, автомобільних прав, документів на нерухомість, автомобіль і так далі. Документи треба укладати так, щоб у разі необхідності їх можна було швидко дістати. Рекомендують серед документів тримати кілька фотографій рідних і близьких, кредитні картки та готівку. Нехай у вас буде невеликий запас грошей, дублікати ключів від будинку і машини. Карту місцевості, а також інформацію про спосіб зв'язку і умовлене місце зустрічі вашої родини, засоби зв'язку та інформації. Невеликий радіоприймач з можливістю прийому в УКХ і БМ діапазоні може бути старий кнопковий телефон з радіо та елементи живлення до радіоприймача, якщо потрібні. Ліхтарик, сірники бажано туристичні, запальничку, свічки, компас та свисток. Багатофункціональний інструмент, що включає лезоножа, шило, пилку, викрутку, ножиці тощо, декілька пакетів для сміття, об'ємом 120 літрів, може замінити намет або тент, якщо розрізати. Упаковку презервативів, презерватив за необхідності можна використовувати для захисту від вологи сірників та запальничок у якості джгута для зупинки кровотечі, надійного закупорювання ємностей від комах та піску, перенесення води, блокнот і олівець, аптечку першої допомоги до складу аптечки. Обов'язково повинні входити бинти, лейкопластир, вата. Йод активоване вугілля від інтоксикації, парацетамол, жарознижувальний, пенталгін, знеболююче, супрастин, алергія, іммодіум, діарея, фталазол, шлункова інфекція, альбуцит краплі для очей, джгут. Шприци тощо ліки, що ви приймаєте мінімум на тиждень, з описом способу застосування та дози, рецепти, прізвища та мобільні телефони ваших лікарів. Слідкуйте за терміном придатності ліків. Одяг, комплект нижньої білизни, шкарпетки, бавовняні і вовняні, запасні штани, сорочку або кофту, плащ дощовик, шарф може знадобитися в найнесподіваніших ситуаціях зручне надійне взуття. Міні палатку, поліуретановий килимок, спальник, якщо дозволяє місце, засоби гігієни, зубну щітку і зубну пасту, невеликий шматок мила, рушник та інше, посуд, краще металевий, казанок, флягу, ложку, кружку, запас їжі на кілька днів, все, що можна їсти, без попередньої обробки і не займає багато місця, довго зберігається.